Усилить контроль за выплатой денег на предприятиях предлагает парламентский комитет по вопросам соцполитики. По данным нардепов, в последнее время многие работодатели стали задерживать зарплаты сотрудникам. В подобной ситуации оказались и работники Полтавского хлебзавода. Об этом мне рассказали исполняющему обязанности главы данного комитета. Заборгованість по заробітній платі в цілому в країні складає приблизно 2,7 мільярди гривень. За рік вона виросла майже втроє. На жаль, сьогодні держава абсолютно нічого не робить, щоб посилити відповідальність керівників за такі затримки. На комітеті соціальної політики ми прийняли рішення створити окрему комісію і на олівці тримати кожну заборгованість, кожне підприємство, кожного керівника.